Усім доброго дня! Рада вітати вас на каналі «В гостях у Миколаївни. Замальовки життя». І сьогодні я знову готую баклажани. Ну дійсно, я щось переборщую, бо це вже третій рецепт приготування баклажанів. Але більш не буду. Чесне слово, бо не всі ж полюбляють баклажани так, як їх полюбляю я. Отже, нам треба 4 баклажанчики середнього розміру. У мене ось тут білі, але один з них тільки середній. Візьму ще фіолетових. Отже, баклажани я помила, очистила від шкірки, розрізала навпіл і виклала зразу форму змащеної рафінованої соняшникової олії. Ну, я так скорочую собі час приготування, а взагалі можна викласти і на дошку, тут же зробити надрізи на баклажанах і нафарширувати, а потім викласти в форму. Надрізи я зробила по довжині, де 2, де 3 рази, в залежності від ширини баклажана. Розрізала не до кінця баклажанчики, так, щоб вони трималися. І тепер підсолюю і підперчую чорним перчиком меленим, і всередині надрізів, і зверху, а потім користуюсь майонезом. Також поміщаю цей майонез в отвори. Поправляю ложкою, так, щоб зайшли в отвори і перчик, і майонез, щоб гарно промаринувати. І зверху також майонезом змащую. Можна було б, звичайно, сметаною або домашнім майонезом. Ну, це для тих, хто зовсім не користується купленим майонезом. Я ж зрідко користуюсь майонезом. А тепер буду фарширувати фаршем. А фарш у мене залишився від фарширування печериці, запікала я їх. Пам'ятаєте, в минулому відео розповідала. В мене небагато цього фаршу. Ним я також нафаршировую баклажанчик. Зверху намащую. Звичайно, можна було більше покласти фаршу, але я ж говорю, що в мене фаршу небагато. І тепер в духовку на запікання. Можна було б і сиром посипати, але я не буду. Вони і так будуть смачні, соковиті. Тепер в духовку на 180 градусів, десь на хвилин 30. Баклажани готові. Ось один я виклала на тарілку. І зараз буду дегустувати. З одного боку баклажани я зробила заздалегідь 2 надріза, щоб покуштувати, що ви бачили. А ось це показую цільний шматок. Бачите, який він ніжний, соковитий, гарно пропікся, фарш також пропікся. Ну, дуже смачно, соковито, ніжно і по-домашньому. З сиром вони мені чомусь не такі ніжні здаються, тому я й не посипала. Ну все, до побачення. Дякую за перегляд. Заходьте, не забувайте. Усіх вам благ.